Слава Богу, дорога Церква Христова! В продовженні нашого служіння я буду читати кілька місць з Божого Слова, ми з вами будемо молитися. Перш за все, я хотів би прочитати одне місце, це із книги Псалмів, 26 розділ. Псалмоспівець Давид каже такі слова. 26 розділ, 4 і 8 вірш. «Одного просил я у Господа, того только ищу, чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей, созерцать красоту Господню и посещать храм Его». И 8 вірш. «Сердце мое говорит от Тебя, ищите лица моего». «И я буду искать лица Твоего, Господи». Дорогі брати і сестри, ми всі прийшли на це місце, щоб прославити нашого Господа, щоб приблизитися до Нього, щоб молитися до Нього. І псалмоспівець Давид, його така була молитва, він молився до Господа і казав, «Боже, я прошу в Тебе, дай мені, щоб я завжди пробував в домі Господньому». Щоб я созерцав красоту Господню, щоб я міг посіщати твій храм. І його серце говорило від Господа. Тобто його серце, так би, це був такий внутрішній голос його серця. І цей голос був голосом від Бога. Цей голос був такий, «Іщите ліца моєго, і я буду іскати ліца твоєго». Ось цей внутрішній голос від Господа. Ми прийшли на це місце, і ми хочемо, так як я говорив, ми хочемо приблизитися до Господа. Ми хочемо відчути Його. В Дії святих апостолів, один апостол, він проповідує і говорить, каже, що Бог сотворив людей для чого? Для того, щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його. Люди повинні відчути присутність Божу. Інколи буває так, що коли люди вони приходять в храм Господній, і вони думають, що вони прийшли перед лице своїх друзів, перед лице пастора, перед лице служителів, забуваючи те, що на цьому місці є живий Господь. Слава нашому Богові! Бо так сказав Ісус Христос, що там, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я є посередині них. Слава Богу! Господь, який є на цьому місці, Він бачить наші помисли, Він бачить наші думки, Він бачить наше життя. І я хотів би навести кілька прикладів таких випадків, коли люди приходили до Господа перед лице Боже, в якому стані. І я хотів би, щоб кожен із нас, в тому числі і я, щоб ми провірили свій стан, провірили наше ходження перед Богом, як ми приближаємося до Господа. Я думаю про те, що ми всі желаємо почути голос Божий. Я думаю про те, що кожен із нас хоче отримати благословіння в своєму житті, але Господь благословляє праведних людей. Амінь, брати і сестри. Праведних людей Господь благословляє. І для того, щоб отримати благословіння, нам потрібно провірити своє життя. Ми читаємо з вами в Слові Божому, Ісус Христос каже такі слова до одної категорії людей. «Приближаються ко мені люди сії устами своїми, і чтут мене язиком, а серце їх далеко відстоїть від мене». Люди приближалися до Господа своїми устами. Можливо, вони проповідували Боже Слово, можливо, вони використовували цей закон, який був даний, можливо, якісь правила, устави, постанови, можливо, вони співали в хорі, славили, але серце їх було далеке від Господа. Це може бути траплятися так і в нашому житті, коли ми можемо славити Бога, ми можемо співати в хорі, в той же час ми можемо чинити інші діла, які противні Богу, які є мерзостю в очах Божих. Коли не один, не два, не три рази служителя чи проповідники, вони закликають нас до того, щоб ми щось оставили, до того, щоб ми щось перестали робити, щоб ми відреклися від чогось, а ми продовжуємо це робити, і потім знову і знову стаємо перед лице Боже і просимо благословіння Божого.
Ми читаємо з вами в Слові Божому так само в пророка Єремії, 7 розділ і 7 вірш. Є досить такі, знаєте, строгі слова, але це є Слово Боже, я хотів би читати, тому що це слово, воно торкається для всіх категорій людей, воно обнажає нас, воно, значить, відкриває стан нашої душі, відкриває стан нашого серця. І якщо ми розуміємо, що ми перед Господом, це Слово Боже, воно торкається мене, воно торкається і показує мені, який я ще не таковий. Значить, Господь призиває мене, щоб я щось оставив, щось залишив, щоб я звернувся до Господа, і Господь благословить мене і тебе. В 7 розділі, 8 вірш, написано такі слова і далі. «Вот ви надієтесь на обманчиві слова, які не принесуть вам пользы, як ви крадете, убиваєте і прелюбодействуєте, и клянетесь во лжи, и кадите Ваалу, и ходите во след иных богов, которых вы не знаете, и потом приходите и становитесь пред лицом моим в доме моем, над которым наречено имя мое, и говорите, мы спасены, чтобы впредь делать все эти мерзости. Не садился ли вертепом разбойника в глазах ваших дом сей, над которым наречено имя мое? Вот, я видел это, говорит Господь». Ці слова Господь звертав через мужа Божого до Божого народу. До Божого народу. В той час, коли ізраїльський народ, незважаючи на те, що з ними був Господь, вони змішалися із іншими народами. Вони почали поступати по обичаях інших народів. І написано про те, що вони приходили в храм Божий, перед лице Боже, але вони приходили для того, щоб поклонитись Господу, щоб прославити Його. Але Господь бачив їх. І Він питає їх, каже, як ви прелюбодействуєте і убиваєте, і клянетесь во лжи, і кадите Ваалу, тобто робите ті всі мерзості, які роблять всі ті інші народи, коли я казав, щоб вони стануть сіттю для вас, щоб ви не змішувалися, щоб ви не поступали по обичаях тих народів. І каже, ви приходите і становитесь перед моє лице, і кажете, вдом мій, над яким наречено ім'я моє, і говорите, ми спасені. Не садилися ли вертепом розбойників в глазах ваших дом сей? Одного разу, коли один брат, він працював на полі, і Господь до нього проговорив і сказав такі слова, сини мужей, доколі слава моя буде поругання, в поруганні, доколі будете любити суєту і іскати лжи. Пізніше цей брат, він почав аналізувати своє життя і побачив, що щось в його житті не так. Що щось не так. Здається, що служити треба Господу, але в той же час оця суєта, вона може настільки заповнити людські серця, серця тих людей, які свого часу обіцяли Богові служити доброю совістю, і побачив про те, що нема часу молитися, нема часу читати, оця суєта, вона настільки може заповнити нас. Ми зараз з вами, брати і сестри, будемо молитися. Я не хотів би на такій, знаєте, сумній ноті закінчити свою проповідь, але я хотів би прочитати останнє місце, яке написано в посланні апостола Павла до євреїв. Це і 7 розділ, 19 вірш, який говорить нам про те, що Господь залишив для нас оцю кращу надію, через яку ми можемо приближатися до Господа. Написано так, 7 розділ, 19 вірш. «Но вводиться лучшая надежда, посредством которой мы приближаемся к Богу». І 25 вірш. «Посему, це говориться про Ісуса Христа, і може всегда спасати приходящих через Нього к Богу, будучи всегда жив, щоб ходатайствувати за них». І зараз ми з вами будемо, брати і сестри, ми будемо приближатися до Господа. Ми бажаємо, щоб Господь благословив нас, тому ми відкриємо наші серця. Якщо ми бачимо, що щось в нашому серці не так, що ми, якщо ми замічаємо за собою, що ми не такові, якими би Господь хотів нас бачити, то ми зараз будемо молитися до Господа, просити Божого, щоб Божого благословення. Будемо просити Бога, щоб Господь благословив нас, очистив нас, і щоб Господь прийняв нашу молитву. Схиляємо наші коліна і будемо молитися. Амінь.